Шевченко, Симоненко, Петлюра – постаті, відомі на Полтавщині. З ними обов'язково має познайомитися кожна дитина області. Для цього – екскурсійні маршрути. Таких у нас понад сотню, та й їх можна комбінувати. Методичні посібники розроблені, технологічні мапи цих маршрутів опрацьовані, вони і затверджені вже відповідним чином, тому можна тільки брати і працювати саме по цим розробленим маршрутам. Більшість маршрутів розміщені на сайті «Полтавщина туристична». Окрім цього, основні туристичні маршрути можна переглянути на офіційній сторінці Facebook. Також їх планують висвітлити і на сіті лайтах Полтави. Щоправда, їхати на екскурсії діти мають за власний кошт. Держава цього року не допоможе, та цікавість від цього не зменшується. Наше завдання, якомога більше нашу Полтавську область популяризувати, але те, що, наприклад, пізнавати і те, що поряд з нами, і Харківська область, і Сумська, Чернігівська, Кіровоградська, Черкаська, тобто все це місто Київ, столиця, дійсно, тобто ми все про це також інформацію надаємо, але перевагу робимо саме про область, бо хто ж ще, як не ми, і як не наші екскурсоводи, більше про неї знає. Щорічно лише музеї Полтавщини відвідують майже 600 тисяч осіб. Такого показника в області досягли завдяки акціям. Наприклад, у Полтаві триває «Школяр у музеї». Купивши квиток до одного закладу, автоматично за сертифікатами, діти можуть відвідати два інші у нашому місті.